Через український кордон миша не прошмигне, а пасажири проходитимуть паспортний контроль значно швидше. В аеропорту Бориспіль на пункті пропуску пасажирів презентували новий сервісний центр. Від учора в терміналі Д запрацювала експрес-лінія контролю паспортів. Термінал не потребує втручання прикордонників, автоматично скануватиме документи для в'їзду за кордон, перевірятиме по базі Інтерполу і вже за кілька секунд видаватиме результати. З нововведеннями прем'єр-міністра Арсенія Яценюка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова ознайомив голова Держприкордонслужби Віктор Назаренко. Буде громадянин України, вкладає свій паспорт, проходиться зчитування його, да? От. І одночасно йде перевірка по базах даних правоохоронних органів України, Державної прикордонної служби і Інтерпола. Все, пройшло, проходить. Інспектору залишається тільки провести ідентифікацію особи. Якщо раніше процедура проходження паспортного контролю тривала приблизно 2 хвилини, то тепер цей процес займатиме щонайбільше 10 секунд. Є нововведення, але і в Європі нововведення. Тобто не везде і в Європі так працює. Але там, де це працює, це дуже удобно. Це особливо для громадян країни. Тобто преференцію українці отримують у себе на родині. Когда быстро прокатывают свой паспорт и быстро проходит контроль без очередей и так далее. Ну, очереди, конечно, будут первое время, потом будет идти вперед. Это тоже преимущественно в том числе и новых паспортов, которые будут. Також в терміналі Д аеропорту Бориспіль запустили новостворений прикордонний інформаційно-сервісний центр. Тепер кожен пасажир, який відправлятиметься за кордон, зможе безкоштовно отримати вичерпні відповіді щодо роботи аеропорту, суми коштів, які можна вивозити з країни, необхідних документів тощо. Что сегодня здесь мы увидели первый пункт сервиса, то, что мы будем делать еще и в Жулянах, и в других аэропортах страны, это и создает тот уровень адекватного, уважительного отношения к человеку, когда тот выполняет свои бытовые вещи. Прилетает, улетает, возникают вопросы, приходят сервисные центры такие, они в основе комфортной жизни для человека. Поэтому мы это делаем. Нагадаємо, усі ці нововведення втілені в рамках плану лібералізації візового режиму України з Євросоюзом. Стоп-наркотики. На Київщині правоохоронці перекрили міжрегіональний канал постачання метадону. Міліція вилучила психотропу загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. В рамках проведених слідчо-оперативних мероприятий було ізъято порядка 420 грам вказаного вещества, що по цінам чорного ринку перевищує суму свише 2 мільйонів. Наркотичний засіб направлено на дослідження до експертно-криміналістичного центру. Щодо затриманого наркоперевізника, то він вже не вперше притягується до кримінальної відповідальності. Задержаний громадянин неоднократно привлекався по особо тяжким статтям Уголовного кодексу України. Також він причисляє себе так званим преступним авторитетом. В настоящее время він задержан в порядку статті 208 Уголовно-процесуального кодексу України. Рішається вопрос об відкритті уголовного производства по статті 307 частини 3 Уголовного кодексу України. Відповідно до цієї статті, молодий наркозбувач може отримати від 5 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Схрон боєприпасів у квартирі. На Волині 48-річний чоловік у власному помешканні зберігав зброю, набої і навіть гранату. Під час обшуку в нього виявлені боєприпаси, а саме патрони калібру 7,62 – 60 штук, патрони калібру 5,45 – 90 штук, мисливські патрони різного калібру, їх багато, також обріз мисливської рушниці та гранату F1 запалом. Любитель зброї вже не вперше притягувався до кримінальної відповідальності. Сам затриманий про знахідку його квартирі говорити не хоче. Я не знаю, яка це зброя, не знайомився ще ні з чим. Я не хочу відповідати на цей питання поки. Потім буде видно. Сім'я є, дитина є. Є друга сім'я, жінка беременна вже 6 місяць. Якщо я щось совершив при ній правомірно, я відповідаю за це. Вилучений арсенал зброї правоохоронці направили на експертизу. Наразі міліція встановлює, де чоловік взяв боєприпаси та з якою метою зберігав у власній квартирі. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у встановленому законом порядку. Чоловік може отримати від 2 до 5 років тюрми, адже наражав на ризик усіх мешканців будинку. Граната могла вибухнути в будь-який момент, а постраждати могли десятки мирних мешканців.